час великої прем'єри. Дім таємничих пригод. Відкрито для всіх охочих. Побачити страшенно смішне шоу сьогодні прийшло купа дорослих з дітьми. Приїхали навіть з різних міст. Що відбувалося в залі та за лаштунками вистави, розкажуть наші кореспонденти. На вході в дім таємничих пригод вже збираються перші гості. Красиві танці будуть, що, ну, 3D-макіяж буде красивий. Надіюсь, мені подобається. Заради великої прем'єри хтось долав сотні кілометрів. Ми з Одеської області приїхали спеціально на цю виставу. А хтось на загадкове дійство навіть підготував колоритні костюми. Дуже давно готувалися. У нас такий бандитський трошки образ. Тут усередині на них чекають, не дочекаються привиди. Поки гості блукають містичними коридорами та розглядають усе навколо, там, за кулісами, метушня. Мешканці таємничого дому похапцем підправляють грим. Вдосконалюють рухи. Тренування головою. Та хвилюються. Переживаю, є внутрішній мандраж, прийдуть люди, які купили квиток, і вони хочуть цю дозу емоцій. Вже за кілька хвилин їхній вихід та вистава починається не зі сцени. Тут перші оплески. На горі головний герой шоу – це Алекс. Він – турист, який трохи заблукав і випадково натрапив на загадковий дім, у який вже казна як давно ніхто навіть не зазирав. Завдяки 3D-графіці цей дім немов живий. Він і справді постійно перетворюється, кожен закутень живе своїм життям. Звідусіль починають з'являтися дивокуваті мешканці. Від такої зустрічі переляканому туристові холоне кров. Серед мешканців купа різної нечисті – вампіри, перевертні, відьма. Бо навіть у такому товаристві Алекс знаходить своє кохання. Вона – сувора господиня дому. Тут і починаються випробування. Усе шоу – це запальні танці, неймовірні спецефекти та трюки. Повітряна гімнастика, мешканці то літають, то ходять по мотузках. Кожен рух не спроста – це елементи сюжету, від яких глядачі просто заклякають. Оплески серед шоу лунають раз по раз. Гості у захваті. Таємничий дім ні на мить не завмирає. Ось навіжений професор, що усіх оживляє. Оживають і ледь не усі речі в домі. Та найцікавіше – після антракту. Неймовірні виверти та містичні фокуси. Стільки всього в одному шоу ще не поєднував ніхто. Зала вибухає оваціями. Прем'єра вдалася. Ну просто сидишь вот так вот, и ребенок, и я с такими большими глазами и восхищением. И очень хочется им пожелать, чтобы их творчество продолжалось, вытекало из одного шоу в другое. А мы, как зрители, обещаем приходить на каждое шоу. Да. Шоу супер. Євгенія Токар, Дарина Киричок та Олександр Аліфанов. Програма «Вікна» СТБ.